метро місті Славута по вулиці Соборності неподалік ресторану «Корчма». 57-річна місцева жителька на автомобілі «Рено» скоїла наїзд на 7-річного хлопчика, який раптово вибіг на проїжджу частину дороги. У результаті ДТП дитина отримала тілесні ушкодження у вигляді травми голови та політравми і була госпіталізована в реанімаційне відділення Славутської центральної районної лікарні. Стан здоров'я хлопчика лікарі оцінюють як важкий. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу, а саме порушення правил дорожнього руху. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини ДТП. Максимальне покарання, передбачене цією статтею, це до 3 років обмеження волі.